На Тернопільщині стартував один із найпрестижніших мовознавчих конкурсів – 16-й міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика. Юні таланти області посилено готувалися, щоб вибороти перемогу. Сьогодні вони зібралися в Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. О, слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами. Та слова рідного нікому не віддам. 16-й міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика стартував символічно у День української мови та писемності. Учасники прийшли зі святковим позитивним настроєм, хоча й хвилювалися. Лілія Лущинська уже має досвід перемагати у цьому конкурсі. Минулого року дівчина стала першою на обласному етапі і брала участь у всеукраїнському. Лілія каже, долучитися до цих інтелектуальних змагань для неї – велика честь. Бо це не просто конкурс, а популяризація рідної мови. Найскладнішим, напевно, найголовнішим, найважливішим завданням було написати твір, тому що завдання є або правильно, або неправильно. А у творі фантазія може безмежно подорожувати, може придумувати щось нове, тому твір – це, вважаю, найтворча, найбільш творча тема. Написати твір на вказану тему було найбільш відповідальним зі всіх завдань і для ще однієї учасниці – Дани. Для мене було найважче завдання у конкурсі – написати твір. Адже тут потрібно не лише згадувати те, що ти вчила, а й мислити і думати, підключати сюди свою фантазію. На яку тему був твір? Твір був на тему «Моя мова». І що ти написала про свою мову? Я написала, що моя мова – це найкраща мова у світі, вона милозвучна, і що цю мову знають не лише українці, а й багато людей у світі. Дівчинка трохи хвилюється, але упевнена в своїх силах. Так, у мене присутнє маленьке хвилювання, але я готувалась до цього конкурсу, тому я думаю, що у мене все вийде. Під час конкурсу учні не тільки пишуть творчі роботи, але й здають тести та виконують завдання, які складніші, аніж ті, що передбачає шкільна програма. Педагоги зауважують, що молодь сьогодні прагне вдосконалювати рідну мову. Особливо після останніх подій в державі українська стає дедалі популярнішою і усе більшою цінністю для кожного з нас. Ми раді, ми щасливі, що кожного року наші учні були переможцями етапів. Учениця наша КОУТ Наталя була взагалі переможцем заключного етапу, міжнародного етапу конкурсу імені Петра Яцика. Освітяни вважають, що таких мовознавчих конкурсів має бути більше. Вони привертають увагу до вивчення української мови і допомагають плекати свідоме патріотичне молоде покоління. Такі конкурси і такі свята, вони дають нам можливість знову себе проаналізувати, наскільки ми є патріоти, наскільки ми є українці. Тому що ми, на жаль, констатуємо, що дуже багато є бутафорії. Ми, особливо в Західній Україні, ми себе величаємо як п'ємонтом національного відродження, але дуже часто наші думки розходяться з діями. І саме оця робота з дітьми дає можливість їм реалізуватися, відчути свій глибокий патріотизм, відчути силу слова. На переможців конкурсу чекають грошові премії, а також переваги під час вступу до вищих навчальних закладів. Мова як джерело. Людина, котра попробує води звідти, буде завжди розумною. А котра не підійде до джерела, вона не зможе жити у світі.